Вперше на Закарпатті в історії жіночого плавання з'явилася золота призерка чемпіонату України. Змагання серед юніорів днями відбулися у Броварах, де збірну області представило 8 спортсменів спортивного клубу «На старт». 13-річна Ніколь займається плаванням понад 5 років. Вперше золото завоювала на змаганнях в Ужгороді. Тоді виступала на дистанції 50 метрів, пливучи кролем та на спині. Зараз у неї 11 тренувань у тиждень, які у навчальний період дівчина встигає поєднувати з навчанням. Каже, часу вистачає на все, а зі спортом у перспективі хоче зв'язати подальшу кар'єру. Ніколь переконана, потрібно займатися ще більше, аби досягти вищих результатів. Наразі ж вона показала достойний результат на чемпіонаті України. Мій рік був найстарший, і я зайняла 2 перших, 1 друге, 2 четвертих і 1 шосте місце. Там були все стилі, но я плыла комплексом кролем и баттерфляем. Заняла два первых места на 400 и 200 комплекс, а второе место на 50 кроль. А также мы заняли в третьей категории первое место, как по клубам плавания. Я, в принципе, довольна своими результатами, но я считаю, что если я буду тренироваться больше, то будет намного лучше результат. Возможно, мы поедем на Кубок Украины в Запорожье. Ну там старший год, треба постаратися виложитися на повну і поплити по своїм лучшим результатам. У групі з Ніколь займаються діти віком від 10 до 15 років. Серед них ті, хто у цьому виді спорту лише рік, і такі, хто тренується вже 5-6 років. Група націлена на досягнення високих спортивних результатів, тому у змаганнях в Україні та за її межами беруть участь регулярно. Останні змагання – це чемпіонат України, де ми зробили свого роду прорив в історії закарпатського плавання. В цьому році так вийшло, що вся збірна області, вона, як правило, комплектується з найкращих плавців, які є в області. І в цьому році цими кращими плавцями стали виключно наші плавці, нашого клубу. І ми зайняли в своїй підгрупі перше місце і вийшли в другу підгрупу, що дає нам можливість виставити на наступні юнацькі змагання чемпіонату України не 8 спортсменів і одного тренера, а 12 спортсменів і двох тренерів. Тобто це більше шансів для других дітей, які зможуть отримати безцінний досвід змагання на найвищому рівні. Займається клуб вранці і ввечері на базі спортивного комплексу Ужгородського університету «Буревісник». Відзначають, що умови там комфортні, заняття можна без проблем проводити у будь-яку пору року. Однак фінансування клубу, де виховують професійних спортсменів, на плечах їх батьків. З бюджету області виділяють певні кошти, однак цього недостатньо. Виїзди на чемпіонати України – це є прерогатива фінансування області. Управління по культурі і спорту обласної адміністрації і фінансується, ці виїзди фінансуються. На жаль, бракує коштів управлінню, щоб профінансувати і збори перед такими змаганнями, тому що ми плаваємо в короткому басейні, 25-метровому, а змагання проводяться в 50-метровому. Це велика різниця по в першу чергу для них психологічно. І нам потрібні збори на довгі воді, як ми її називаємо, щоб вони адаптувалися, щоб вони орієнтири для себе розставили по басейну, що і як вони пливуть. І тоді їм стає легше ставати на старт і перемагати.